Чиновники, українці, депутати, слуги народу України, вам делеговані повноваження народом України, вашими виборцями. Якщо хтось з вас давно не тримав Конституцію в руках, то я хочу вам нагадати, що є стаття 5 Конституції України, яка говорить про те, що єдиним джерелом влади в державі є хто? Народ України. Відповідно, згідно Конституції України, в нас є територіальні громади, які повноважені приймати рішення. На жаль, планують внести зміни в Конституцію України і взагалі скасувати інститут народовладдя, поняття територіальної громади. Це питання до депутатів Верховної Ради. Сьогодні дійсно, як говорив Віктор Романович Адамський, розглядається історичне питання. Об'єднання територіальних громад, децентралізація, таке інше. Але ж, скажіть, будь ласка, як можна об'єднувати те, чого не існує в природі, не існує юридично? Адже територіальна громада має мати статус юридичної особи, має мати статут. Аби створити територіальну громаду, є закон про загальні збори, має на зборах присутня бути кількість людей, зокрема жителів населеного пункту, мінімум 50+1% жителів населеного пункту. Скажіть, будь ласка, я звертаюся до комісії, чи всіх населених пунктах були проведені збори? На жаль, не всіх. І ви це визнаєте, правда? Тобто це є фактично порушенням чинного законодавства. Мав делеговані повноваження від народу, і ви маєте прислухатися до їхньої точки зору. Я вже говорила про те, що в Ізяславі було бажання людей створити 4 територіальних одиниці. Спочатку говорили про одну, але Богу дякувати, створили дві. Сьогодні виступав представник Хмельницького району, голова Росошанської сільської ради, який надав документи, який надав рішення сесії, був схід села, абсолютно законний про те, що не хоче ця громада приєднуватись до Шаровещини. Скажіть, будь ласка, чому тоді в вашому проєкті не враховано добровільне рішення саме цієї громади? Я дуже би хотіла вас попросити, але ви, комісія, яка створена, була рішенням голови облдержадміністрації, кількісний склад, так, вибачте, за таке порівняння, якісний, фашистами була наповнена. Тому що немає в нас територіальних громад легітимних в Хмельницькій області. Є дві – в Полонському районі село Сасенівка, до Майдану ми її створили, де вдалося забрати садовище, пасовище, осіб, які були потім наближені до нового голови облдержадміністрації, які, перепрошую, вирішували ходити, такий був Юрій Шемилюк. Був наказ голови Держземагентства про виділення земельних ділянок. І після того ми створили цю територіальну громаду, громада користується садком, громада користується пасовищем. Якщо зробити територіальну громаду легітимним статутом, статусом юридичної особи, тоді вони зможуть розпоряджатися бюджетом, коштами. Я вас дуже прошу, аби ця комісія була розширена, аби ви врахували точку зору саме громади. Тому що зараз ви просто перегинаєте через коліно. Коли сьогодні громада із Ясловщини телефонувала і говорила про те, що на таксі вимушені були доганяти депутатів з Ясловщини, щоб була врахована їхня точка зору, то це не є правильно. Безліч прикладів із Кам'янеччини виступали. Я від імені народу України перепрошую, але я дозволю собі вимагати, щоб ви врахували волю народу України. Не можна робити зараз незаконних речей у цій сесійній залі. Вам делеговані великі повноваження, народ України залишиться, скоро будуть наступні вибори. І, повірте, врахуються ваші голосування, ваші рішення на перспективу. Дякую за увагу. Слава Україні! Слово у нас просить.